Одразу ж із входу стає зрозумілим, що біля церкви Благовіщення Пречистої Діви не відбувається служба Божа. Тут ідуть збори. Люди намагаються одразу ж поділитися із нами своїми позиціями. Першою підійшла Марія Васильівна. Вона прихожанка собору від часу повернення його віруючим. 27 років ми вже в цій церкві. І ми йдемо у Київський патріархат, далі в православ'я. Київський патріархат. Все, Київський... І так все, хай всі кажуть, якісь збори, є вирішення громади. Є рішення, вся громада ця. Вся громада іде. Яка громада? Що ви обманюєте за всю гривню? За яку громаду ви звинувати? Однак не всі погоджуються із думкою пані Марії. Ми хочемо сказати, що це зовсім не вся громада. Є декілька людей, невеличка кількість жіночок, на жаль, які хочуть змінити рішення і видають свою думку за думку цієї громади. Також я хочу сказати, що були зібрані підписи людей обманом. Вони казали, що ми збираємо підписи для того, щоб подати про те, щоб нашу церкву ніхто не трогав, для того, щоб ми служили так, як служимо. Але в результаті, як ми бачимо, вони ці підписи хочуть підтасувати і казати, що громада хоче перейти під інші підпорядкування. Серед тих, хто підтримує приєднання до Київського патріархату і віруючи з інших сіл, прихожанка із Товмачика каже, що приїхала, щоб подякувати цій церкві та отцеві Василю, який молився за її сина, котрий служив у АТО. Коли мені було дуже важко, коли моя дитина була в АТО і в лікарні, у мене помер чоловік на руках. Я приїхала в цей святий храм і звернулася до отця Василя за допомогою. І я щиро дякую отцю Василю за його молитву, за його доброту. Приїхали, щоб підтримати прихильників Московського патріархату, також віряни і Сценяви. Були на заході і представники влади. Однак до справ церковних вони не вмішуються. Поліція слідкувала за дотриманням порядку. Ініціативна група прихильників переходу розпочала збори. Головуючий Микола Реп'ях розповів більш детально про конфлікт та зачитав порядок денний зборів. Перше, про перехід релігійної громади з-під юрисдикції єпископа Івано-Франківського і Коломийського Тихона, керуючого Івано-Франківської єпархії Української православної церкви, під юрисдикцію єпископа Коломийського і Косівського Юліана, керуючого Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Та думку головуючого поділяли не всі. Дехто вимагав вважати збори нелегітимними. Як же ви так робите? Для того, аби тут провести збори, треба повідомити нашого священника, щоб він завчасно повідомив наших прихожан. Скажемо, ми тут знаходимося вже два тижні від того часу, коли тут почались такі збори, ми вже тут два тижні знаходимося біля цієї церкви, і такої інформації ми не отримували. Наразі конфлікт не вичерпано. Працюють ініціативні групи із обидвох сторін. Як все закінчиться, поінформуємо вас обов'язково. А поки прихожани церкви сперечалися між собою, віруючі греко-католики проводили поряд службу Божу та співали релігійних пісень. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Олексєєв, телеканал Раї.